Народилася Олеся у Краматорську, але життя покидало її по різним населеним пунктам області. Останні ж 2 роки самотня мати 4 дітей мешкає в гуртожитку в Димитрові. Щоправда, старша 18-річна донька проживає зі своїм батьком. Зараз жінка захищає свої інтереси у суді. У лютому служба опіки та піклування відібрала у неї дітей. 5-річний Володимир та 2-річна Катеринка знаходяться у дитячому будинку номер 1 міста Донецька, а 8-місячна Віра перебуває у будинку дитини. Я считаю, что это несправедливо. За детьми я смотрела, одевала, обувала, все им покупала. Выпила на Новый год. Это что у нас нельзя выпить на праздник? А они не пьют. А от начальник служби у справах дітей Ганна Смикова говорить, вони тримали цю сім'ю на контролі і переконались, мати вела аморальний спосіб життя. Тому поки вирішили відібрати дітей без позбавлення батьківських прав, аби жінка трохи задумалася. Почему вынуждены были применить такую меру? Из-за злоупотребления мамой и детей спиртных напитков. К сожалению, она делала это регулярно. Співробітники соціальних служб говорять, доброта, терпіння та милосердя працівників гуртожитку допомагали малечі в той час, коли мати перебувала у нетверезому стані. Поначалу вона нормальний образ життя вела, 3 дітей, було 2 спочатку, потім вона родила ще одного у нас, а потім запила. І запила, дуже сильно пила. Ну, по мере возможности водили детей в детский сад и кормили, и прикармливали, и чем могли, помогали. Это неправда. Они моих детей никогда не кормили. Кормила я всегда их сама. Коли до гуртожитку приїхали співробітники Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, побачене їх шокувало. Леся Васильевна разбила детскую бутылочку об стенку. Ребенка оставила у сотрудника в общежитии. Ребенка там накормили, и ребенок спал в их комнате. Она даже не поднималась и не спрашивала, где находится ребенок. Когда мама выпивала, она просто не приводила детей в садик. Один раз забирали органы опеки и попечительства детей из детского садика, потому что мама не пришла за детьми. До того, как мама была адекватна и не употребляла алкоголь, завжди були чистенькі, ухожені. Співробітники соціальних служб неодноразово намагалися допомогти жінці вийти з критичної ситуації та пропонували влаштуватися на роботу. Чоловіку давали можливість справитися. Однак Олеся Васильевна на сьогоднішній день не використовувала ні добрі совети, ні добрі пожелання, ні рекомендації. Діти продовжують знаходитися на повному государственному обеспеченні. Вони мені нічого не предлагали, і вакансії не предлагали, і ніякої допомоги мені ніхто не предлагав. Я сама залишилась без дітей, вони забрали дитячі гроші, я як могла, так і виживала. Димитровський суд сьогодні розглядав справу стосовно доцільності відібрання дітей у матері. Вислухавши всі сторони, постановив клопотання органів опіки задовольнити. Впродовж року Олесі, яка, до речі, не має ніякої спеціальності, доведеться працювати та сплачувати аліменти на дітей. Я ніяких аліментів платити не збираюся, так як я дітей не відмовилась. У мене їх забрали насильно, вирвали з рук і втоптали мене в грязь. Якщо за цей рік жінка зарекомендує себе з позитивної сторони, дітей їй повернуть. В іншому ж випадку і позбавлять батьківських прав.